Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи. І революція 2013 року – революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейську гідність, своє прагнення до свободи. Революція гідності змінила наше суспільство, кожного з нас. Але шанс на зміни дістався нам дорогою ціною. Третій рік поспіль у вогні та диму страждають мої міста. Мене нищили, спалили. Але найбільше моє серце обливається кров'ю за сотні дочок і синів, які загинули від ворожих куль. Болять і кровоточать рани. Земля захлинається від крові і сльоз матерів, сестер, побратимів. Але на захист рідної землі піднялися наші мужні хлопці. Вони, не шкодуючи власного життя, захищають крихкий кордон України. Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого проводжала мати. Витирала сльози і благала Бога, щоб вернув він сина додому живого, щоб вернув він сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена, а туман білим полем, а біда чорним горем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним горем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим, тягнуться до сонця стовбури кленові, зморені сльозами, горем і любов'ю, темними ночами тихо шепчуть квіти, це твої країно. Найдорожчі діти, це твої країна, найдорожчі діти, а туман білим полем, а біда чорним горем, а душа буйним клем.
Шановна громада, сьогодні ми є свідками надзвичайно важливої для всієї Конотопщини події – відкриття пам'ятного знака учасникам АТО. За час проведення антитерористичної операції наша земля втратила кращих своїх синів – Парфененка Віталія Васильовича, Тамбовцева Андрія Миколайовича, Іванюка Станіслава Миколайовича, Шульгу Анатолія Васильовича, Гергеля Олексія Валерійовича, Борисюка Миколу Миколайовича. Згадаємо у молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на рідній землі. У жалобі схилимо голови у пам'ять про тих, які згасли, як зорі. Запрошуємо до слова голову Конотопської районної державної адміністрації Горбенка Миколу Миколайовича. Шановні присутні, шановні жителі села Землянка, ми відкриваємо черговий пам'ятний знак в наших населених пунктах. Цей знак символізує про ту подію, яка відбувається сьогодні в нашій державі. Цей знак символізує про героїзм і подвиг наших бійців, які охороняють незалежність нашої держави. Я хотів би, щоб ми подякували всім, хто сьогодні захищає наші кордони, хто береже на мир і спокій в нашій державі. Ми хочемо, щоб скоріше наступив мир в нашій державі. Ми хочемо, щоб наші покоління більше не знали війни. Дякую всім, хто організовує ці події, хто встановлює ці знаки. Це пам'ять про наші події, це наша історія, яка нас повинна вчити, що ми повинні боронити нашу державу, повинні її берегти і повинні цінувати життя людей. Всім дякую за цей знак. Слово має представник цивільного корпусу АЗОВ Середа Геннадій В'ячеславович. Шановна громада, я хочу сказати те, що такі пам'ятні знаки наша організація буде встановлювати в кожному місті, в кожному селі нашої держави. Ми повинні пам'ятати тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Вічна слава героям! Слава Україні! До освячення пам'ятного знака запрошується отець Володимир. І нині і прісно, і во веки веков амінь. Отче наш, же єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, яка на небесі і на землі. Хліб наш насущний даж нам несть, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим. І не веди нас в іскушення, но ізбави нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки веков. Амінь. Господу помолимся. Тені благодати Пресвятаго Твоєго Духа, во Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Освящается все пресное знамение, благодати Пресвятого Духа, крепление воды и священного Отца и Сына. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі, в пам'ять тих, хто загинув. Вічна їм слава! На знак пам'яті про героїв, які поклали своє життя за свободу і гідність нашої держави, просимо покласти квіти до пам'ятного знака учасникам АТО. Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі.
і борітеся, поборете будь-які змови. І борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Українці, свободолюбивий народ, який найбільше цінує мир та спокій. Понад усе наші люди люблять волю, щоб їхній праці і життю ніхто не заважав. Ми ніколи нічого не віддамо, жодного метра нашої землі, жодної території, контроль якої дається нам такою ціною. А те, що ми втратили, наш обов'язок повернути. І це залежить тільки від нас з вами, від нашої волі, від нашої віри. Дякуємо вам, захисники, за мирне небо над нашими домівками і бажаємо якнайшвидше повертатись додому з перемогою.